Минула доба на Донбасі пройшла без загиблих українських військових, 5 поранено. Найменше бойовики стріляють у бік Маріуполя, каже речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. У селищі Широкине бійців АТО один раз обстріляли із стрілецької зброї. Натомість на Донецькому напрямку снаряди бойовиків розривалися майже безперервно. Тут противник зосередив важке озброєння на близькій відстані, приблизно 6 кілометрів. Неподалік Пантелеймонівки активно його застосовує. В районі аеропорту бойові дії тривають майже в цілодобовому режимі на широкій ділянці фронту від Авдіївки до Пісок. На південний захід і південь від Донецька режиму тиші з боку противника також не дотримано.